Как? І що то було нахуй? І спори Маша закафають. Маша закафають нахуй, я понял. Це норм, що вони мені тільки що розшук видали і зараз мене пробують кафати. Це норм нахуй? Це норм, що нахуй вони мені самі розшук видали? Так в мене було, вони мені тільки що видали дебіли тупори, блядь, які ми тупі. Мені тільки що розшук видали. Воно мені тупо розшук видало нахуй, я грибу. Воно мені розшук видало.